Вечір добрий, в ефірі каналу «Кіровоград» інформаційна програма «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. І далі коротко про головне. Домогтися правосуддя. На центральній площі Кіровограда мітингували жителі села Злинка. Майже готові. У Кіровограді практично завершили реєстрацію випускників для проходження ЗНО. Назад у минуле. У Кіровограді презентували книгу «Українська отаманщина». Детальніше у випуску вже за мить. У Кіровограді мітингували жителі села Злинка Маловисківського району. Вони вимагали повернути їм землю, яку у них відібрали у результаті земельної афери. Нагадаємо, влітку минулого року понад 500 земельних наділів були переоформлені без відома їх власників. Причому близько 40 людей на час переоформлення вже померли. Відтоді тягнуться розслідування та суди, однак без особливих результатів. Тепер невдоволені сельчани організували пікет на центральній площі в Кіровограді. Зі Злинки приїхало кілька сотень людей. Вони розгорнули плакати з написами «Не віддамо ні клаптя, руки геть від злинської землі». В очікуванні очільника області Сергія Кузьменка злинківці читали вірші та співали гімн України. Вже під час розмови з керівником області люди передали йому звернення, просили допомогти у поверненні землі та достукатися до вищих органів влади. У результаті домовилися про наступну зустріч з Кузьменком через 10 днів. Якщо моя мамка вмерла 3 роки тому назад, покойники підняли. А вона підписала договір і земля захвачена. Як може бути це? А тепер треба судитися. З ким судитися? О чому судитися? Де наша правда? Де наша справедливість? Коли ж вона буде? Настане коли справедливість, як у Верховній Раді? Немає жінки. Договір підписала. Показують мені договір, підписаний моєю мамкою. Вона що, встала і опять лягла? Це що? Як це виходить? Скасувати ж його треба, цей договор? Встановлені винні, і зараз ця людина, яка вчинила реєстрацію ваших договорів, знаходиться в розшуку. Органами поліції відкриті кримінальні справи, і сьогодні ці кримінальні справи разом з прокуратурою передані до суду. Шановні колеги, для того, щоб розторгнути ті договори оренди, які були зареєстровані іншого шляху, як той механізм, який запропонований вам правоохоронними органами, не існує. Ми зробили 300 експертиз, які довели про те, що ці договори оренди дійсно підроблені. У трійці лідерів Кіровоградщина є одним з лідерів у рейтингу виявлених корупційних правопорушень в минулому році. Попереду лише Дніпропетровська та Харківська області. Про це повідомили в обласній прокуратурі, підсумовуючи 2015 рік. Окрім цього, в області вдалося зменшити кількість умисних вбивств, випадків тілесних ушкоджень, що призвели до смертей. Поменшало і кримінальних правопорушень у сфері обігу наркотиків, обговорили прокурори і пріоритетні напрямки роботи у нинішньому році. Серед них – посилення уваги до звернень громадян, скорочення тривалості обвинувальних актів та захист конституційних прав осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. Це стосується всіх абсолютно. Потребує посилення нагляд за держанням законності щодо прав, ув'язаних на належні матеріально-побутові умови, медико-санітарне забезпечення в ізоляторах тимчасового утримання органів національної поліції. Підвищити соціальне забезпечення на місцях та збільшити надходження у казну. Обласні посадовці обговорили виконання бюджетів на місцях у минулому році та основні фінансові плани на нинішній. Головним здобутком 2015 року на Кіровоградщині стало перевиконання бюджету на 40%, що у 4 рази більше, ніж за рік до того. Це дало змогу підвищити майже на 20% середню заробітну плату. Цьогоріч управлінці планують і далі працювати над збільшенням виплат працівникам та над їх регулярністю. Також обласні посадовці просять на місцях переглянути податок на доходи для фізичних осіб з метою збільшення бюджетів. Затверджені на 2016 рік показники по податку на доходи з фізичних осіб у середньому по містах обласного значення збільшено порівняно з 2015 роком лише тільки на 6,7%. Ми вважаємо, це недостатній показник. Головним завданням з нашим залишається це підвищення рівня життя населення. І тут я просив би, щоб середньомісячна заробітна плата, та яка люди отримують наші, виплачувалася вчасно, адже недопустимо, щоб за рахунок
затримки заробітної плати, ми отримували її обезцінення. У Кіровограді практично завершили реєстрацію випускників для проходження зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти та визначили терміни проведення державної підсумкової атестації. Другий рік поспіль реєстрацією випускників шкіл займаються навчальні заклади, адже два предмети ДПА учні пишуть у формі ЗНО. Як відбувається реєстрація у школах, бачила Ольга Склярук. Гімназія імені Тараса Шевченка. Ось в цьому кабінеті пункт реєстрації учнів. Майже всі 46 цьогорічних випускників гімназії тут оформили реєстраційні картки для проходження ЗНО. Документи залишилося заповнити кільком учням 11-го Б. У нас в школі є пункт реєстрації, я зареєструвався тут. Я вважаю, що це доволі таки зручно, адже, по-перше, це під наглядом вчителів. Тобто, якщо є якісь помилки, то вони виправлять, перевірять, і не потрібно буде потім отримувати документи назад, якщо їх повернуть. Так, то реєструвався доволі таки швидко. Це зручно, надійно. Процес оформлення реєстраційної картки нескладний. Усе прописано на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Достатньо бути уважним, кажуть випускники. Взагалі не складно реєструватися, нічого складного немає. Потрібно просто зайти на Одеський регіональний центр якості оцінювання освіти, натиснути «Розпочати реєстрацію». Спочатку вводимо свої дані, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, серію документів своїх, обираємо предмети, які ми будемо здавати, і все. В оформленні документів учням допомагає Галина Ткаченко. Вона відповідальна за реєстрацію випускників у гімназії. Діти виконують все самостійно, вона лише перевіряє. Діти реєструвалися абсолютно самостійно, я тільки перевіряла тих дітей, які хотіли зареєструватися в школі, я перевіряла їхні документи. Чи правильно вони зареєструвалися, відповідно підходила до комп'ютера, щоб вони ще декілька разів не заходили і не виправляли свої помилки. Випускників школи реєструють другий рік поспіль. Це пов'язано із тим, що державну підсумкову атестацію учні складають у формі ЗНО. Ми готуємо пакет документів тільки через те, що крім ЗНО діти складають ДПА. І предмети, які вони обирають на ДПА, приходять результати на школу. Тому школа зараз фактично тільки для цього і реєструє дітей і відсилає пакет документів. Інакше діти реєструвалися самі. Якби це було ЗНО тільки, діти б реєструвалися самостійно. Реєстрація триватиме до 4 березня включно. Але майже всі міські школи вже зареєстрували своїх випускників і відправили пакети документів. Зараз проходить реєстрація на основну сесію ЗНО 2016. І закінчується вона 4 березня 2016 року. Учнів в 11 класах у нас 1231. На сьогоднішній день вже зареєструвалися 1193 учні. Ще не зареєстровано 38 осіб, але серед них є учні, які звільнені від державної підсумкової атестації, значить і від ЗНО, і учні вечірньої школи номер 38, 33 школи, випускники яких зареєструвалися, вже відіслали комплекти реєстраційних документів до Одеського регіонального центру якості освіти для реєстрації. І три заклади освіти ще планують відправити ці документи до 1 березня. Пакети документів із реєстраційними картками учнів гімназії імені Шевченка склали до конверту і відправили рекомендованим листом на адресу Одеського регіонального центру якості освіти. Протягом 10 днів їм прийдуть на електронну спочатку адресу повідомлення про те, що реєстрація успішно завершилася, а далі вже на особистий кабінет кожного учня будуть приходити запрошення, реєстраційна картка на ЗНО. Перший тест ЗНО з української мови та літератури випускники складатимуть 5 травня. Ольга Склярук, Олександр Донцов, «День за днем». Скаржників проаналізували. Третина усіх звернень на гарячу лінію стосується житлово-комунальних послуг. Найбільше жителі області нарікають на високі тарифи за опалення. Про це повідомив директор обласного контактного центру Андрій Лаврусь. Також люди скаржаться на те, що затягується розгляд документів на отримання субсидій. Такі дзвінки на гарячу лінію надходять майже щодня, говорить Андрій Лаврусь.
На третьому місці – нарікання людей на роботу транспорту. З цього приводу зателефонувало майже 340 громадян. Всього з початку 2016 року на гарячу лінію з різними питаннями та скаргами подзвонило більше 5,5 тисяч жителів області. У 2016 році на гарячу лінію звернулося 5619 громадян, з яких оформлено та направлено на розгляд 2805 звернень, надано консультацій та довідкових відомостей операторами гарячої лінії 2755 звернень. По тематиці та кількості звернень, які надходять на гарячу лінію, розподіляється наступним чином. Перше – це житлово-комунальна сфера, 979 звернень або 35% від загальної кількості. 10 мільйонів на озеленення цього року отримає підприємство «Кіровоград Благоустрій». Про все, що робитимуть в рамках програми, щотижня звітуватимуть міському голові. Роботи розпочнуться, як тільки сприятиме погода. На цей рік працівники підприємства запланували висадити понад 7 тисяч квадратних метрів квітників, скосити 225 гектарів карантинних рослин, обрізати понад 2 тисячі дерев. Зараз підприємству не вистачає техніки для роботи, допомогти обіцяли в міськраді. Відносно техніки треба переглянути, яка в нас є техніка і не експлуатується в ЖЕКах, можна частково передати або ж розподілити обов'язки. Якщо в ЖЕКах експлуатується, закуплена експлуатується техніка, значить вносити тоді пропозицію. Треба, щоб ефективно ще й працювала техніка і завантажена була. У Кіровограді презентували книгу «Українська отаманщина». Автором є кіровоградський історик Юрій Митрофаненко. Презентація відбулася в бібліотеці Чижевського. Привітати автора прийшли його близькі, друзі, колеги, представники інтелігенції та філологи. Головна тема книги – явище отаманщини, яке було складовою процесів Української революції періоду директорії доби Третьої російсько-української війни 1918-1919 років. Як створювалося історичне видання, знає наша Олександра Ільченко. Над створенням книги Юрій Митрофаненко працював з 2001 року. Саме тоді він почав цікавитися темою української отаманщини. Дуже багато хто вкладає в це поняття позитивний зміст. Насправді, то є доволі такий серйозний негатив. Отаманщина – це коли, ну якщо стисло, коли людина ставить свої егоїстичні інтереси, вузькокорпоративні, вузькопартійні, вище державне. Були позитивні представники цього руху, вони належать до явища повстанського руху, зокрема це Холодний Яр. А поруч з Холодним Яром був такий собі Свирид Коцур, який створив ЧНР, Чигиринську народну республіку, ну і боровся проти України. Видання є історичним, написане на основі великої кількості архівних документів. Юрій Станіславович – це та людина, яка, якщо він проводить якесь дослідження, якщо він дає оцінку якимось історичним фактам, то це саме той момент, коли я 100% можу бути впевнена і сприйняти його думку і погодитися з нею. Тому що це дійсно людина, це той історик, який справді він над часом, він дивиться незаангажовано, неупереджено на будь-які події, він дає дійсно реальну оцінку. Автор каже, єдиний мінус під час створення видання – брак часу. Крім наукової роботи, Юрій Митрофаненко проводить екскурсії міста, займається футболом та викладає в школі. Учням і дарує нову книжку. Саме це видання спрямоване на те, щоб діти дізналися ту історичну епоху, щоб будь-хто, хто познайомився з цією книжкою, він дізнався правду і реальність цієї історичної епохи. Все йде на школи. Чому я кажу «але»? Тому що не всі охочі зможуть її придбати. Це лише якась окрема буде кількість вимикси, це буквально така дрібна кількість примірників. Основний тираж 500 примірників іде на школи. Тому ми з моїм другом Іваном Макадою підготували ось електронний варіант книги, на якому буде, це вже таке сучасне видання, побачимо, хто кого, електронна книга чи паперова. Автор говорить, завдання історика – навести факти. Висновки з них у кожного читача власні. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті kod.rk.tv. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dazadenyu@ukr.net. А в темі дня сьогодні мій гість – історик Юрій Митрофаненко. І будемо говорити про цю книгу «Українська отаманщина». Отже, дочекайтеся.